Відбулось засідання колегії облдержадміністрації. На порядку денному – питання виконання плану заходів зі створення безперешкодного життєвого середовища для осіб з інвалідністю. Було зазначено, що в регіоні в цьому напрямку впроваджується більше 20 різних програм, а із запланованих 559 заходів в життя було втілено майже 1500. Очільник області зазначив, що наразі при будівництві об'єктів обов'язково перевіряється ступінь безперешкодного доступу до них осіб з інвалідністю. І у випадку виявлення порушень дозволу на введення в експлуатацію не буде. Якщо брати навчальні заклади, то весь спектр послуг і в тому числі навчання дітей з інклюзивними потребами також не може надаватись. Тому про повне функціонування того чи іншого закладу мова вестись не може.